Вас вітає інформаційна служба каналу ТТБ та я ведуча Наталя Михралієва. Розпочинаємо з короткого огляду найактуальніших подій дня. На Тернопільщині спалах захворювання на кір. Цьогоріч на дорогах області сталося 1114 аварій, 20 з них за участі неповнолітніх. Тернопільщині виділять 178 мільйонів гривень на розвиток первинної ланки медицини і вже створюють госпітальні ради. Знаменитий художник Олег Шупляк створює рухомі 3D-картини. У Тернополі оголосили конкурс на участь в бізнес-інкубаторі на базі обласного центру зайнятості. Це можливість для людей, які хочуть займатися бізнесом, отримати супровід у започаткуванні та веденні підприємницької діяльності. Для участі в інкубаторі не обов'язково бути зареєстрованим підприємцем, достатньо мати власну бізнес-ідею. А досвідчені експерти допоможуть втілити її у життя. Для того, щоб стати учасником бізнес-інкубатора, необхідно подати заяву на участь та необхідний пакет документів, повідомляють у Тернопільській міській раді. На Тернопільщині спалах захворювання на кір. За листопад в області зафіксували 49 первинних діагнозів, з них 20 у дітей. Карантинні заходи в Тернополі проводитимуть до 3 грудня. Найбільше дітей захворіло цього місяця. Минулого року епідеміологи не зареєстрували жодного випадку захворювання на кір в області. А цьогоріч на Тернопільщині зафіксували 96 випадків захворювань на кір та 9 випадків спалаху. Перші рази захворювання на кір почали реєструвати ще у червні. Здебільшого на кір хворіють діти. В цілому у нас 7 спалахів зареєстровано. В цьому році діючих у нас є зараз по корі, це 3. Це є місто Тернопіль, де є 40 випадків захворювання в цілому, хоча там входять не тільки жителі міста Тернополя, там є пов'язані відповідні випадки, це є і Тернопільський район, і Збаражський район. Є в нас в Тернопільському районі зареєстрований спалах, це організований колектив, дитячий садок, село Чернелів-Руське. Там є 4 особи, із них 3 дітей. І є Бучицький район, село Возилів. Там кількість захворілих зараз складає 8, із них 5 дітей. Лікарі зазначають, що ріст захворюваності насамперед пов'язаний із недостатнім рівнем вакцинації. Зокрема, загальна кількість дітей, які вакциновані проти кору, на сьогодні складає 84%. Для того, щоб припинити циркуляцію вірусу, потрібно, щоб цей показник сягав 95%, кажуть лікарі. Наразі вакцини проти кору у медичних закладах Тернополя вистачає. Щеплення дітям від кори проводиться планово, це в 1 рік, та ревакцинації проти кори в 6 років, а також щеплення підлягає діти, які не щеплені по тих чи інших причинах і були в контакті з хворим на кір. Такі діти повинні щепитися в перші 72 години від моменту контакту з хворою людиною. Доказано, що в цей період ще виробляється імунітет і такі діти мають можливість не захворіти на кір. Під час інформаційно-профілактичних заходів, які проводять в області, медики закликають людей робити щеплення. Батьки дітей по-різному ставляться до вакцинації. Я думаю, що треба робити для профілактики. Краще, бо так, бо багато хворих. Робили вакцинацію. Ще давніше, так. Ну, треба. Переживаю, щоб не захворів. Хай краще буде вакцинований. Вакцинацію ми почнемо робити тоді, коли я буду впевнена, що імунна система моєї дитини здатна от все це витримати, і він не буде потім мати на якихось негативних наслідків. Справді сказати, нашим педіатрам не довіряю в цьому плані. Не можна нам, алергію має, атопічний дерматит. Ми йдемо якраз до алерголога, ще продовжимо. Садочок не ходимо, теж заборонили нам. Надалі епідеміологи обласного лабораторного центру прогнозують, що кількість випадків захворюваності на кір буде збільшуватися, адже в осінньо-зимовий період вірус поширюється найактивніше. Марта Журавель, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Тернопільщині виділять 178 мільйонів гривень на розвиток первинної ланки медицини і вже створюють госпітальні ради. На рік для надання медичних послуг на первинному рівні одному пацієнту планують виділяти близько 400 гривень. Про це розповіли на прес-конференції Управління охорони здоров'я облдержадміністрації.
На Тернопільщині готуються до впровадження медичної реформи. Кожного сімейного лікаря області уже забезпечили комп'ютером. В кожну амбулаторію загальної практики сімейної медицини провели інтернет. А до нового року в Україні мають створити Національну службу здоров'я, яка проплачуватиме надання медичних послуг. З нового року по якраз саме медичній реформі буде проводитися двояке фінансування. А саме фінансування через медичну субвенцію і друге фінансування через Національну службу здоров'я. Значить, сьогодні ми працюємо над тим, щоб до кінця року кожний центр первинної медико-санітарної допомоги зміг переформатуватися в некомерційне підприємство, яке в перспективі, це основна умова щодо укладання договору з Національною службою здоров'я, для того, щоб в перспективі можна було укласти цей договір і проводити проплати за надання медичних послуг. На Тернопіллі наразі працюють над електронним реєстром пацієнтів. Реєстрів буде два. Спочатку усіх занесуть в червоний список, а згодом тих, хто укладе договір з сімейним лікарем, перенесуть у зелений список. Електронний реєстр діятиме у складі загальноукраїнської електронної системи, у якій міститимуться всі необхідні дані про пацієнта. На рік для надання медичних послуг на первинному рівні одному пацієнту планують виділяти 374 гривні. Укласти договір з сімейним лікарем можна буде уже з нового року. Очікують зростання заробітних плат медиків. Лікар отримуватиме від 8,5 до 20 тисяч гривень. Більше зароблятимуть сімейні лікарі, які обслуговуватимуть переважно людей похилого віку з хронічними захворюваннями. Один сімейний лікар надаватиме послуги близько 2 тисячам пацієнтів. Також для розвитку первинної ланки медицини на Тернопільщині вже запланували виділити 178 мільйонів гривень. За ці кошти закуплять транспорт, обладнання, збудують нові амбулаторії та відремонтують діючі, де є потреба. Щодо розвитку вторинної ланки медицини, сьогодні в області створюють госпітальні ради. Сьогодні проходить тільки процес створення самих госпітальних рад. Тобто людей, які входять в ці ради, для того, щоб можна було якраз формувати маршрут пацієнта. Для того, щоб можна було визначати потреби цього госпітального округу в тій чи іншій допомозі. Наразі в області планують створити 4 госпітальних округи – Бережанський, Чортківський, Кременецький та Тернопільський. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. На Тернопільщині патрульні продовжують штрафувати водіїв агрофірм за забруднення автошляхів. Лише за один день правоохоронці склали 8 адміністративних протоколів. Штраф за таке недбальство становить від 340 до 500 гривень. З подробицями Богдана Сарабун. Забруднені автошляхи під час осіннього збору врожаю – проблема, яка виникає щорічно. Тому представники патрульної поліції області на цей період посилюють контроль за ділянками дороги поблизу полів. На водіїв, які забруднюють проїжджу частину відходами від виробництва та болотом, складають адміністративні протоколи та накладають штраф. Найбільше порушень зафіксували у Трибовлянському та Бучицькому районах. Правоохоронці лише за один день склали 8 адміністративних протоколів на водіїв, які забруднювали дороги під час вивозу цукрового буряка з полів. На водії складаються адміністративні протоколи за статтею 139 частиною 1, де передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу у розмірі 340 гривень, на посадових осіб – 510 гривень. По цих всіх адміністративних протоколах суд розглядає і приймає рішення. Якщо є такий факт, і ми його виявили, ніхто до того часу, поки проїжджа частина не буде очищена, і при виїзді транспортних засобів на проїжджу частину вони не починають мити колеса, ми звідти не з'їжджаємо. У службі автомобільних доріг області кажуть, прибирати забруднену дорогу мають водії і представники агрофірм, які здійснюють вивіз продукції, а не дорожні служби. Проте не всі аграрії виконують розпорядження. Робимо об'їзди, виявляємо ці місця, де є дуже великий винос грязі з полів. Значить, говоримо з представниками цих агропромислових підприємств. Десь хтось йде на зустріч, хтось ставиться до того, скажімо, що ми виконуємо, скажімо так, програму по вивозці буряка, значить, десь вони підписуються, що це вони роблять правильно, а ми маємо після них прибирати вказані ділянки. Ну, це є з одного боку і неправильно. Ситуацію контролюють і в обласній держадміністрації. Кажуть, неодноразово зверталися до представників агрофірм, аби ті прибирали автошляхи після себе. Ми звернулися до служби автомобільних доріг. Ми звернулися більше того.
до керівників аграрних підприємств, щоб вони включились в цю роботу. Ну, правда, реакції ще немає, ми ще не бачимо. Ми просимо службу автомобільних доріг реагувати на це. Ми просимо, щоб вони ініціювали, адже їхня ця робота. Ну, я вважаю, що в наш цілий місяць роботи вивозка продукції з поля, у нас є ще сьогодні можливості поправити цей стан речей. Аби запобігти забрудненню автошляхів у службі автомобільних доріг області, запропонували вихід із ситуації. Так, аграрії повинні облаштувати перед виїздом з поля ділянку з асфальтним покриттям 50-100 метрів, щоб на ній помити транспорт. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Щодня в Україні трапляється близько 500 дорожньо-транспортних пригод, в яких гине приблизно 11 осіб, кажуть патрульні поліції. Статистика ДТП і в нашій області невтішна. Цьогоріч на дорогах області сталося 1114 аварій, в яких загинули 5 осіб. 20 з цих ДТП за участі неповнолітніх. Аби зменшити кількість постраждалих, працівники патрульної поліції проводять тиждень безпеки на дорогах. Аби нагадати правила безпеки, на дорозі патрульна поліція проводить профілактичні бесіди з школярами та дошкільниками, діалоги з водіями громадського транспорту та пішоходами. Заходи триватимуть тиждень. Обов'язково патрульні зустрінуться із перевізниками, адже нерідко у Тернополі саме вони стають винуватцями ДТП. Розповідаємо про те, які штрафи передбачені за те чи інше порушення, як уникнути того чи іншого порушення. Найбільше їх цікавить стан доріг. От насправді, тому що ми їм, наприклад, кажемо, що не можна зупинятися серед проїжджої частини, що для цього призначені спеціальні зупинки, для того, щоб ви правильно зупинялися, має бути відповідна відстань між бордюром і вашим транспортним засобом. А в них от відмовка така, що там яма, я не можу. За минулий рік внаслідок дорожньо-транспортних пригод постраждала 21 дитина, двоє загинуло. Тому патрульні намагаються охопити якомога більше навчальних закладів. Найбільша проблема, кажуть у поліції, не забезпечені школярів світлоповертаючими елементами. Крім того, батьки часто нехтують правилами, садять дітей на переднє сидіння авто, переходять дорогу на червоне світло, тим самим подаючи поганий приклад. Діти, з якими ми поспілкувались, кажуть, правила знають добре, але зізнаються, з різних причин частенько їх порушують. Перше, для безпеки потрібно і іншим передавати інформацію. Ну, в школі мені це без кінця впарюють. Де б не був, без кінця впарюють. Переходь туди, переходь сюди. Це правильно чи воно тобі заважає? Ну, якщо машин взагалі нема, і цей, і червоний, то мішає трохи. А не боїшся потрапити в аварію таким чином? Трохи. На всіх повинна лежати відповідальність, бо і батьки мають вчити до школи, і в школі мають вчити. Часто порушуєте правила? Ні. А коли бачите, як хтось порушує, робите зауваження? Ні. Чому? Хай поліція робить. У поліції кажуть, бесіди позитивно впливають на дітей. Підтверджують це і в дошкільних закладах. Завідувач дитсадка номер 25 Наталя Немировська запевняє, усі дошкільнята добре знають правила дорожнього руху, адже у дитсадочку не оминають такий важливий пункт у навчанні дітей. Вихователі проводять ігри з дітьми з правил безпеки дорожнього руху. Вони вже з молодших груп орієнтуються в сигналах світлофору, навіть і в ясельній групі, знають, що таке жовте, червоне, зелене. Дітки ж старших груп, звичайно, мають набагато більше знань. Це вихованці молодшої групи. У свої 3-4 рочки більшість діток знають основні правила дорожнього руху. Червоний і зелений, та й жовтий. На червоне світло не можна переходити. А можна гратися м'ячиком на дорозі? Ні. А чому? Бо сюди доїде на м'ячик і зду, і так бав. Тиждень безпеки дорожнього руху триватиме в області з 13 по 19 листопада. У цей час патрульні закликають тернополян долучатись до збору крові тим, хто став жертвою ДТП. Юлія Валах, Андрій Бодак, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. Думайте про дитину, а не про її інвалідність, права, пільги та механізми. Семінар на таку тему провели у Тернополі для батьків дітей з особливими потребами. На зустріч запросили спеціаліста з Києва, яка відстоює права осіб з інвалідністю. Детальніше у матеріалі Тараса Бурака.
Санаторно-курортне лікування, навчання, право на отримання допомоги по догляду за дитиною з інвалідністю, механізми отримання пільг для особи з особливими потребами. Ці та інші питання виникають у батьків, що доглядають за дітьми з інвалідністю. Найбільша проблема – брак інформації, що передбачено законодавством для людей з особливими потребами. Не кожна дитина має можливість навчатися, якщо це стосується конституційних прав самої дитини. Власне, є самі нюанси по стану здоров'я дитини, а крім того, наші школи не адаптовані для тої інклюзії, про яку дуже багато говориться і по телебаченню, і в різних засобах масової інформації. Інклюзія зараз не відповідає, тому що немає підготовлених фахівців. І, власне, абсолютно кожна школа в Тернополі і кожен вуз не має пристосувань для того, щоб навчалася людина, все-таки людина, яка має право, як і інші люди, на навчання. Я не є спеціаліст в даній сфері. Я звичайна мама, яка зараз перебуває по догляді за дитиною хворою. І я розумію, наскільки це важко отримати цю інформацію. І коли я йду, там, скажімо, до лікаря, там, до інших представників, не всі розуміють, не всі можуть допомогти. От, власне, от з тим я стикаюся дуже часто. Десь починаючи з першого року життя мого сина, в мене тяжка дитинка, вона лежача, я розумію, що мені і це потрібно знати, і друге, і третє. От немає якоїсь такої інформації, де б можна було отримати чітку відповідь. Щоб з'ясувати усі правові аспекти та дізнатись, як добиватись гарантованих Конституцією пільг для дітей з інвалідністю, батьки особливих дітей запросили до діалогу члена громадської організації «Ліга соціальних працівників міста Києва» Ларису Татарінову. Вона відповідала на питання, що стосується прав дітей з інвалідністю. Законодавство з 2010 року змінилося докорінно з прийняттям Конвенції про права осіб з інвалідністю, і Україна її прийняла. От. Це держава гарантує виконання усіх прав, але батьки, по-перше, не знають ці права, по-друге, навіть якщо вони порушуються, то вони не знають, як їх відстоювати. От. І соціальна служба, саме соціальна служба цим займається. Ну, місто Києва, маю надію, в інших містах, але батьки мають бути обізнані в цьому. Лариса Татарінова впродовж 3 років проводить семінари у різних містах України. Каже, права дітей з інвалідністю легше відстоювати гуртом, тому рекомендує батькам об'єднуватися. Жінка планує у Тернополі зробити такі зустрічі традиційними. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Вісті, ТТБ. 2 століття, 1 війна. Виставку світлин під такою назвою провели у Тернополі. До уваги глядачів організатори представили порівняльну фотохроніку подій Другої світової війни та антитерористичної операції, яка триває на сході України. Детальніше у наступному сюжеті. Фотовиставка «2 століття, 1 війна» присвячена 75-й річниці створення Української повстанської армії. Містить 27 робіт. На стендах розмістили світлини, де порівнюють бойові дії та побут бійців минулого та сьогодення. Також порівнюють агресорів 20-го та 21-го століття. Всього день вона тривала у Тернополі, адже виставка мандрує містами України. Фотовиставка передає сюжети життя бійців Української повстанської армії та бійців, які на сьогоднішній день воюють на сході України, захищаючи територіальну цілісність нашої держави. Фактично взяті окремі сюжети з їхнього життя українських повстанців, і вони порівнюються вже з теперішнім часом. Ця ідея з'явилася ще рік тому, до річниці 75-ї річниці Української повстанської армії, зробити таку певну просвітницьку кампанію і показати тяглість боротьби з російським імперіалізмом. Якби підсвітити той момент, що сучасні бійці на сході України, вони не є ситуативними виконавцями бойових завдань 21-го століття, це є продовження і та сама тяглість боротьби, яка триває вже не одне століття. Зокрема, ми хотіли до 75-ї річниці поєднати певні сюжетні лінії саме з Українською повстанською армією. Відвідувачі фотовиставки в захваті від побаченого. Кажуть, організаторам вдалося поєднати військові події минулого і 21-го століття. Перше враження, так, я думаю, воно таке саме буде в більшості глядачів. Це різка зміна світогляду і різка зміна уявлень взагалі про війну на Сході. От якщо дуже часто говорять про те, що ситуація на Донбасі – це якийсь місцевий конфлікт, це якась громадянська війна, щось інше, то така виставка, вона дає розуміння, що це не щось окреме, не щось маленьке, а що це та сама війна, яка тривала раніше. Виставка досить цікава.
і цікаво подивитися і порівняти, тобто як було колись, і провести аналогію, то що вроді би часи змінюються, техніка змінюється, мистецтво війни як таке змінюється, але все одно є ранені, є загиблі. І про це важко говорити. Кожен може порівняти, і за що ми боремося, кожен буде знати. І ми боремося так само, так як боролися колись і УПА за Україну, щоб була наша держава, і так само зараз бореться і наші побратими на Сході. Вона змушує задуматись, змушує трохи переоцінити, що ти робиш, як ти робиш. І насправді вона є досить корисною, і сюди варто привести, мабуть, всіх політиків і всіх держслужбовців, щоб вони також це побачили і трохи подумали над своєю діяльністю. Виставка вже побувала в Одесі, Києві та Канаді. Загалом її планують показати у 25 містах України. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Скульптури, що оживають на очах, політ птахів, гра бандуриста і мерехтіння свічки. Знаменитий художник Олег Шупляк створює унікальні скульптури, оптичні ілюзії. Рухомі 3D-картини бачила Соломія Струс. Заслужений художник України Олег Шупляк, знаменитий своїми картинами із подвійним змістом. Нещодавно митець спробував себе у скульптурі. Каже, традиційні монументи все більше нагадують надгробні плити, так міста потрохи перетворюються на кладовища. Тому Олег вирішив створити живі скульптури. Найновіший проект – меморіальний знак жертвам Голодомору «Незгасима свіча». На перший погляд, це просто колосок, виготовлений із металу. Однак, коли людина проходить повз нього, з'являється ілюзія, що всередині скульптури палає полум'я. Хочеться розвіяти такий стереотип, що пам'ятник – це обов'язково має бути там, постамент, статуя з бронзи, такого якогось надгробного типу, як надгробок. Це може бути з дешевших матеріалів і легке в виконанні, але справляти не менший ефект. Для прикладу, це моя нова робота – меморіальний знак «Незгасима свіча». Тобто свіча пам'яті, яку неможливо згасити вітром часу. Вона проста, теж легка, в металі виконується. І при руху глядача попри скульптуру тріпоче полум'я свічки. Аби створити ілюзію руху, скульптор використав старовинну технологію мотографу. Художник розділив картину на декілька кадрів. Зображення статичне, однак, якщо повз картину рухати спеціальною решіткою, зображення наче оживає. Згодом Шупляк удосконалив свої вироби. Прикріпив решітку до картини, залишивши між ними певну відстань. Тепер ефект анімації виникає, коли рухається сам глядач. Він не зациклився тільки на створенні робіт, будемо казати, реалістичних. Він постійно перебуває в пошуку. Він модерніст. Я завжди думаю, де він ловить ідеї. І от коли думаю про нього, то таке враження, що вони в нього один з одної вже ідеї, з одного проєкту, зразу десь визріває другий, бо нема дня, щоб він не виставив у інтернеті на своїй сторінці якусь нову роботу. Люди, які знають Олега Шупляка, кажуть, він не той митець, який чекатиме натхнення. Він важко працює щодня, тому його роботи геніальні. Письменник Василь Савчук – добрий друг Олега та шанувальник його робіт, навіть присвятив художнику збірку сонетів. Перша його картина, яка мене вразила і прихилила мене до нього, до його творчості, до його такого, знаєте, цікавого бачення світу, то була картина «Мені 13-й минал», вона ось тут є. О. Так, і друга – «Дві пташки». Я був вражений його таким своєрідним баченням світу, своєрідною трактовкою мистецькою. У творчому доробку Олега Шупляка більше 200 картин і близько десятка скульптур ілюзій. Наразі митець захоплений створенням анімацій. У цій роботі, за його словами, найскладніші математичні розрахунки. Доводиться робити чимало спроб і помилок, поки зображення не здаватиметься рухомим. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.
Житель Бережанщини збудував екологічний будинок у формі кулі. Помешкання із дерева, глини та соломи господар звів всього за 2 місяці. Дім енергоефективний та безпечний для здоров'я. В унікальній будівлі побувала наша знімальна група. Невеликий будинок сфери у селі Баранівка, що на Бережанщині, частенько приваблює туристів. Господар дому Павло Банников каже, його помешкання називають і юртою, і кулею, і навіть інопланетною тарілкою. Оригінальну конструкцію пан Павло збудував власними руками. Каже, знадобився всього місяць та трохи більше $5000. Взяв із куполов фуллера саму конструкцію, а далі розрахував конектори, все там зробив все сам. Система безконекторна, дуже просто робиться. І недорого. Притому всередині тепло, хата обита всередині, доска, посередині солома, все, більше нічого нема. І все, і євро рубірують. Інтер'єр скромний, але оригінальний. Усе з дерева і глини. Посеред просторої кімнати, що є і вітальною, і кухнею, і спальнею, піч, яка обігріває весь будинок. Такий дім економить чимало коштів, адже сферична форма утримує тепло. Газу Баннікова не використовують, палять лише дровами. Майже усі страви готують у печі. Збудувати будинок пану Павлу допоміг сусід Михайло. Каже, спочатку ідея здивувала, а тепер і собі планує збудувати такий же. Екологічно чистий матеріал, все з дерева. Тепло, затишно, зручно робити при наших теперішніх цінах, то все, я би порадив зробити молодежі такі ж похожі хати, тому що і зручно, і скоро, і економніше фінансово. Надалі Павло Банніков планує збудувати на подвір'ї ще декілька екологічних будівель, невеликий сарай та баню. Господар має ще чимало ідей, однак, поки не втілить задум, каже, ділитися не хоче. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Дивитися кіно в автомобілі віднедавна має змогу тернопільські водії. Чи користується попитом кінозал під відкритим небом, дізнавалися наші журналісти. Влітку тернополяни мали змогу переглядати фільм «Під відкритим небом» у парку Тараса Шевченка. В осінньо-зимовий період кінопокази вирішили проводити на одній із парковок міста. Там для водіїв та їх пасажирів облаштували автокінотеатр. Ну, ми показуємо старі фільми, тому що ми не можемо показувати прем'єр, але показуємо фільми, які подобаються людям, так як ми робили на літньому кінотеатрі, якісь хіти, які там і 90-х років, до 2000-х і так далі. Те, що людям подобається. Водії, кіномани і їх пасажири задоволені кінотеатром під відкритим небом. Кажуть, ціни прийнятні і в автомобілі переглядати стрічку цікавіше, ніж у кінозалі. А щодо витрат на пальне, щоб прогрівати машину, водії кажуть, що на це не звертають уваги, адже йде мало пального. Це щось нове, чого ми чекали. Як на перший погляд, ми перший раз приїхали, круто. Це дуже нестандартна ідея, так як вона вперше в Тернополі. Дуже подобається, можна провести час з друзями, з дівчиною. Не треба далеко їхати, так як локація дуже зручна. Це, можна сказати, центр міста. Тобто, дуже класно. Це навіть в плюс посидіти, наприклад, з компанією друзів там, чи з дівчиною, подивитися фільм в машині. Я думаю, це гарна ідея. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. На цьому у мене все. Нехай життя буде в радість. До нових зустрічей в ефірі.